раз поїхали. Каное одиночка 500 метрів фінал чемпіонату України. Руслан Лузан по доріжках від першої, тобто справа в кадрі починається перша доріжка, справа в кадрі. Руслан Лузан, Володимир Троцюк, Олександр Максимчук. Четверта вода Павло Алтухов. П'ята вода Дмитро Харечко, Данило Харечко, Олександр Сівков, чинний чемпіон України, але минулого року не стартував Павло Алтухов. По шостій воді Богдан Коваленко, по сьомій Олег Боровик, по восьмій і Віталій Голюк по воді номер 9. Це заїзд, в якому, незважаючи на те, що не цілком, не максимально його дистанція, головний фаворит, звичайно, по четвертій воді, і він називається Павло Алтухов, незважаючи на, ну, не те, щоб не зважаючи, були паші на коротких дистанціях у нього. Виникає, у нього немає такого домінування, оскільки витривалість шалена просто у Павла, а спринтерська швидкість і витривалість — це трошки різні речі. На 200 метрів він виглядає не так впевнено, як на 1000 метрів, а ось 500 для нас з вами хороше шоу, тому що така середня дистанція. Хорошу битву йому влаштовує Олег Боровик з восьмої води і намагається вибирати по сусідній третій воді Олександр Максимчук, давній суперник і його, і Юрія Чебана навіть. Ну, але все одно битва за срібло у підсумку виходить, хоча так тяжкувато Павло фінішує. Восьма вода виграє срібло. Восьма. Олег Боровик. І третя вода залітає на бронзову сходинку — Олександр Максимчук. Ох, яка закруточка виходить зараз на подіумі. Народ весь так стоїть, посміхається. 96-го року народження, 20 років. Чемпіон, до речі, України на 200 метрів Олег Боровик. Минулого року на цій дистанції він був бронзовим призером і призер універсіади. Ну, тобто так, дуже близько біля перших позицій Олег Боровик перебуває в табелі про ранги українського каное. Те, що його занесло так далеко, аж на восьму доріжку у фіналі, це позитивний показник інтриги і показник гостроти боротьби у півфіналах. А вона була насправді дуже і дуже цікавою. Але поки що скласти конкуренцію достойну Паші Алтухову ні у кого не виходить.